Вітаю вас. В прямому ефірі телеканалу ЮА Чернігів програма «Тема дня» в студії Ірина Мельник. Сьогодні в студії ми поговоримо про виплату заробітної плати в конвертах, а також про те, що втрачають працівники, коли отримують заробітну плату неофіційно. І про те, чому роботодавці змушені вдаватися до такого кроку – платити своїм працівникам нелегально. Про це сьогодні в студії ми будемо говорити з Вікторією Луцишиною, начальником відділу з питань додержання законодавства про працю, зайнятість та інших нормативно-правових актів Управління Держпраці в Чернігівській області. Вітаю вас, пані Вікторія, в нашій студії. Вітаю. Також в студії у нас присутня Людмила Соколенко, начальник відділу забезпечення наповнення бюджету фінансово-економічного управління Головного управління Пенсійного фонду в Чернігівській області. Вітаю вас, пані Людмила, вітаю, в нашій студії. Нагадаю вам, ми працюємо в прямому ефірі. Якщо у вас є запитання до сьогоднішніх учасників програми, ви маєте нагоду поставити їх прямо протягом програми під час прямого ефіру. Телефон студії 046-2-67-87-33. Також ви можете дивитися програму «Тему дня» прямо зараз в соцмережах на нашому YouTube-каналі та у Фейсбуці. І якщо вам зручно, будь ласка, залишайте свої запитання там. Ну і спочатку ми розберемося з вами, шановні учасники програми, що таке заробітна плата в конвертах. Пані Вікторія, прошу, давайте дамо їй визначення. Заробітна плата в конверті – це коли працівник працює у роботодавця без оформлення трудових відносин. При цьому він отримує заробітну плату в конверті, так звану сіру заробітну плату, або її називаючи чорну заробітну плату, з якої не сплачуються податки та інші внески не йдуть офіційні виплати, так, з цієї? Так, офіційні виплати. Це, так би мовити, один вид. А є ще другий вид, коли найманий працівник у роботодавця оформлений на мінімальну заробітну плату і ще отримує суму додаткову, так би мовити, до зарплати. Так, звичайно. Якщо працівник офіційно оформлений на роботу, на мінімальну заробітну плату, але при цьому при усній домовленості з роботодавцем отримує ще певну кількість грошей в конверті, і які ці гроші не обліковуються в жодних бухгалтерських документах, то стверджуємо, що це працівник, який отримує також певну частину заробітної плати в конвертах. Вікторія Михайлівна, що втрачає людина, коли вона отримує нелегальну або частково нелегальну заробітну плату? Звичайно ж, працівники отримують соціальні гарантії, державні соціальні гарантії. Офіційно працевлаштовані, так, які офіційно отримують заробітну плату? Якщо офіційно працівники працюють і отримують часткову заробітну плату, звичайно ж, вони отримують, недоотримують певну суму заробітної плати під час відпустки, також недоотримують певну виплату допомоги під час знаходження на листку непрацездатності. На лікарняному, так би мовити. На лікарняному. Також, якщо стався нещасний випадок з цим працівником, то теж певну суму він недоотримує з фонду соціального страхування. Ну і також допомога, якщо це жінка, то допомога по вагітності та пологам. Також втрачається певна сума, бо обрахунок виходить за календарний рік. Ну, а якщо людина взагалі отримує всю заробітну плату неофіційно, то вона взагалі нічого не отримує? Взагалі вона втрачає як страховий стаж, так і трудовий стаж. Ну, зараз ми про це більш детально поговоримо, пані Людмила, з вами. Скажіть, будь ласка, що втрачають люди, чи зменшується розмір пенсії, якщо людина працює неофіційно, отримує неофіційну заробітну плату, або частково неофіційно, як це впливає на пенсію? Ну, перш за все, я хочу сказати, що у нас зараз дуже багато людей, не знаючи чинного законодавства, вважають, що якщо людина працює, то вже в неї автоматично йде так званий трудовий стаж. Але я хочу відмітити, що починаючи з 1 січня 2004 року, у нас введений новий термін – це страховий стаж. Тобто це стаж, за який сплачені страхові внески в розмірі не менше мінімального. Тобто для того, щоб зарахований був страховий стаж, потрібно сплачувати за нього страхові внески.
От. І, на, і я ще хочу доповнити, що коли людина оформлена неофіційно, то вона перш за все втрачає право на отримання пенсії, різних видів пенсії, як трудової, так і по втраті годувальника і інших видів пенсії. Тобто, якщо людина не оформлена, так, це не вважається, цей стаж так, не йде потім взагалі, при обрахунку так, пенсії. Так, так? Так, цей стаж взагалі не враховується. А якщо людина оформлена і отримує частину заробітної плати легально, так скажемо, а частину в конверті, то для підрахунку стажу і для врахування частини заробітної плати буде братися тільки та частина, яка отримується легально. Тобто та, з якої сплачує роботодавець, єдиний соціальний страховий внесок. А скажіть, будь ласка, який чинник більше впливає на розмір пенсії, яка буде потім у людини? Її вік робочий, ну стаж, так би мовити, а чи розмір її заробітної плати, яку вона протягом цих років отримує? Справа в тому, що в нас внесені зміни в чинне законодавство, і починаючи з 18-го року збільшено необхідний страховий стаж, мінімальний так званий страховий стаж для взагалі утримання розміру пенсії за віком. Скільки він зараз становить? Значить, починаючи з 18-го року він становить 25 років, в 19-му 26, і кожного року на рік додається, і з 2028 року цей необхідний страховий стаж буде складати 35 років. Тобто для того, щоб отримати навіть мінімальний розмір пенсії, людина повинна мати страховий працювати стажу. 35 років. Так, не менше 35 років. І це саме має років. Бути той період її життя, коли вона отримувала заробітну плату офіційно. Офіційно, так. І були так, заробітної плати так, внески так. І, звичайно, напряму залежить також і від розміру заробітної плати. Чим вища заробітна плата у працівника, тим вища в нього буде пенсія в результаті. Зрозуміло. Отже, ми поговорили про те, що коли людина отримує заробітну плату офіційно, і чим більше є ця заробітна плата, тим більшу пенсію ви будете отримувати, коли настане період вашого виходу на пенсію. Нагадаю, ви дивитеся програму «Тема дня». Сьогодні в студії ми говоримо про виплату заробітної плати в конвертах, як це позначається на самому працівникові. Ну, а далі пропоную коментар приватного підприємця, вірніше, представника профспілки підприємців Віталія Сальви. І ми послухаємо думку підприємців, чому вони змушені так робити? Дуже велика нагрузка на фонд заробітної плати, яка покладена на роботодавця. Ще є декілька побічних таких причин. Це і економічний стан в Україні, це є, як, що також може, не може, не зовсім грамотна політика уряду стосовно ведення податкової політики для підприємців. Ну і є ще такий незначний фактор. Бувають випадки, коли самі наймані працівники не зацікавлені в отриманні легальної заробітної плати, тому що користуються певними преференціями, як то житлові субсидії, як то стоять на обліку у фонді зайнятості і так далі. Основна – це дуже велика надмірна нагрузка на фонд заробітної плати. Тому що коли підприємець отримує дохід, і він стає перед вибором, чи виплатити легально всі податки, і збори, і внески, і тоді не залишається, що платити найманому працівнику. Тобто при білій сплаті зарплати підприємець стає, бізнес стає неконкурентоспроможним. Ви дивитеся програму «Тема дня», і сьогодні в студії ми говоримо про виплату заробітних плат у конвертах. Ми працюємо в прямому ефірі. Якщо у вас є запитання до учасників сьогоднішньої програми, телефонуйте телефон студії 67 87 33, код Чернігова 0462. А в студії у нас, нагадаю вам, представники управлінь Пенсійного фонду та Держпраці в Чернігівській області. Ну і ми продовжуємо нашу розмову, пані Людмила. Отже, підприємці скаржаться на великий податковий тягар, який лягає саме на частину заробітної плати. А скільки внесків отримало управління Пенсійного фонду, саме єдиного соціального внеску? Ну, я вам хочу сказати, що єдиний соціальний внесок адмініструє на сьогоднішній день Державна фіскальна служба України. Але ж частина цих внесків в певному розмірі йде на виплату пенсії, звичайно. Наприклад, у березні
Ми отримали єдину страхову внеску в тій частині, яка надходить на виплату пенсії, 328,5 мільйонів гривень. Це в Чернігівській області? Так, це по всій Чернігівській області. Ну, я ще хочу сказати, що потреба на виплату пенсії у нас щомісячно десь приблизно 850 мільйонів. Тобто у нас десь приблизно 40% тільки ми можемо своїми коштами забезпечити виплату цієї середня. Причому... Решта коштів надходить з державного так, бюджету? Так, фінансує державний бюджет. Що хочу сказати, що за останніми даними наша середня пенсійна виплата складає, якщо я не помиляюсь, 2552. Це тобто середній гривні. Середня, розмір пенсії? Розмір пенсії, всіх видів пенсії. У нас є пенсії і по загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванню, є у нас так звані військовослужбовці. Інші категорії це середня виплата на всіх пенсійних. А скільки всього пенсіонерів в Чернігівській області зареєстровано? За останніми даними у нас пенсіонерів 335,5 тисяч пенсіонерів. І скажіть, будь ласка, скільки працюючих людей забезпечують виплату пенсії одного пенсіонера, економісти так підраховують? А застрахованих осіб – це ті, або які сплачують внески, або за яких сплачують внески, ну, десь приблизно 222 тисячі. Тобто пенсіонерів 330, ну, скажімо так, в середньому тисяч. Тобто менше однієї менше, людини виходить, так, працюючи так, на одного пенсіонера, так, якщо? І якщо, наприклад, середня десь виплата на, якщо пенсія 2500, наприклад, розмір пенсії, то кожна людина сплачує єдиного внеску десь приблизно 1500. Тобто можна зрозуміти, що надходжень 1500, а виплатити потрібно 2,5, так, якщо так сказати схематично. Пані Вікторія, як управління Держпраці в Чернігівській області виявляє роботодавців та підприємців, які виплачують зарплату неофіційно або частково неофіційно? Ну, по-перше, хочу зазначити, що управління Держпраці в Чернігівській області здійснює свої контрольні заходи, вони називаються контрольні заходи інспекційні відвідування та навизні інспектування відповідно до порядку номер 295, який затверджений 26 квітня 2017 року. Це порядок проведення державного контролю за додержанням законодавства про працю. Одночасно, зараз це не перевірками називається, так? Інспекційні відвідування. Так, називаються інспекційні відвідування. І хочу звернути увагу всіх на те, що планових та позапланових перевірок у нас не існує з питань трудового законодавства. А як ви визначаєте, на яке саме підприємство вам треба їхати? Або якого приватного підприємця перевірити? Як це відбувається? Відповідно до цього порядку, який я назвала порядок номер 295, відповідно до п'ятого пункту цього порядка передбачено певні підстави щодо здійснення державного контролю. Одна із підстав – це є звернення працівника щодо порушення законодавства про працю, звернення працівника щодо порушення відносно нього оформлення трудових відносин. Також однією з підставою є повідомлення правоохоронних органів, є інформація судів, є інформація, яка надходить до управління з контролюючих структур, які в ході своїх контрольних повноважень виявили факти порушення трудового законодавства. Це, наприклад, Державна фіскальна служба, так може це бути? Державна фіскальна служба, це Держпродспоживслужба. А скажіть, будь ласка, в характері цих підстав, який переважає? Що більше є підставою звернення? Як часто працівники звертаються? Ну, зазначити, що більше є підставою, ми зобов'язані розглянути всі звернення та всю інформацію, яка надходить як до управління, так і до Держпраці. Тобто, такого першочерговості немає. Ну, ми, звичайно, повинні зобов'язані укластися у розумні строки, як правило, це місяць, якщо необхідно здійснити інспекційне відвідування. Ну, якщо такі
контрольний заход, який не потребує інспектування, то 15 днів. Тобто надати там певне Скажіть, роз'яснення. Скажіть, будь ласка, в цьому 2019 році чи були звернення працівників саме, які скаржилися на роботодавців про те, що чи їм не повністю виплачують заробітну плату, чи взагалі вони офіційно не оформлені? Були такі звернення? Так, дійсно, ці звернення надходять постійно, хочу зазначити, до управління. Це одне з ключових питань у працівників, які звертаються, я можу зазначити, як до нашого управління, так і загалом до Держпраці по всій Україні. А ви можете сказати, скільки таких звернень було? Чи ведете ви таку статистику? Ми, справа в тому, що ведемо таку статистику. Ну, так, більша половина, от я можу зазначити, ще, то одна четверта звернень – це взагалі так про оплату праці, а інша частина, більша частина – про неоформлених неоформлення трудових відносин. Скільки всього звернень? Просто хочеться розуміти порядок цифри. Їх сотні чи тисячі? Їх 400-500 отак от звернень. З початку року було десь? З початку року, так. Так. І ми всі зобов'язані, всі ці звернення, ми на всі звернення ми реагуємо, виходимо на інспекційні відвідування. Ці відвідування ви проводите, ваша служба проводить самостійно чи спільно із Державною фіскальною службою? Ці звернення, звичайно, ж, якщо інспектор виходить на інспекційне відвідування з питань оформлення трудових відносин, то він ніколи жодного разу не виходить у нас самостійно. Тобто або він йде з нашим інспектором, або він виходить з Державної фіскальної служби. Ми дуже часто залучаємо ще правоохоронні органи. Держпродслужба зараз нами укладена меморандум про угоду про співпрацю. Крім того, що хочу додатково зазначити, що наше управління підписало угоду з головним управлінням юстиції в Чернігівській області щодо також в разі, якщо аліменщик працює десь у роботодавця без оформлення і поступив до державного виконавця такий сигнал, ну, наприклад, від жінки. Вони допомагають вони вам легалізувати, що так? Жінка запише заяву виконавцю, виконавець направляє на нашу адресу це повідомлення, і далі інспектор виходить на інспекційне відвідування, і ми запрошуємо державного виконавця. Так, дякую вам, зрозуміло. До речі, ми маємо інформацію від Головного управління Державної фіскальної служби в Чернігівській області, і зараз пропоную вам її подивитися. Як повідомляє Управління Державної фіскальної служби в Чернігівській області, завдяки проведеним заходам, а це перевірки, консультації та роз'яснювальна робота, у першому кварталі 2019 року офіційно працевлаштовано 2213 найманих працівників. Ще 935 чоловік зареєструвалися як фізичні особи-підприємці. Внаслідок цього до бюджету надійшло 6,2 мільйона гривень податків. У 2018 році офіційно працевлаштовано 3007 працівників, які раніше працювали неофіційно. Підприємцями зареєструвалися 1991 людина. Унаслідок такої легалізації трудових відносин минулого року бюджет додатково отримав 18,9 мільйона гривень податків. Ви дивитеся програму «Тема дня». Сьогодні в студії ми продовжуємо нашу розмову про виплату зарплат в конвертах. Пані Вікторія, скажіть, будь ласка, скільки інспекційних відвідувань, як ви називаєте, замість слова перевірки, було проведено представниками Держпраці цього року? З початку року управлінням Держпраці в Чернігівській області було проведено 305 контрольних заходів, з них 233 з питань оформлення трудових відносин. В процесі цих інспекційних відвідувань було виявлено 44 роботодавця, у яких було встановлено факт використання найманої праці без належного оформлення, 296 осіб. 296 осіб. 296 у 44 роботодавців. А минулого року? Скільки було виявлено осіб? Минулого року управлінням було проведено 916 контрольних заходів. Було встановлено при оформленні, при
контрольних заходів 417 було проведено стосовно оформлення трудових відносин. І було виявлено 71 роботодавець, у яких використовувалась праця 441 особи без належного оформлення трудових відносин. Яка відповідальність за порушення трудового законодавства? Є, якщо неправильно оформлені, якщо не оформлені? Відповідальність. Відповідно до статті 265 Кодексу законів про працю України, виходячи із 1 січня 2019 року, що мінімальна заробітна плата становить 4173 гривні, фінансова санкція за кожного працівника, відносно якого скоєно це порушення, становить 30 мінімальних заробітних плат. Це 125 190 гривень. І ви всіх цих працівників, роботодавців, які ви назвали минулого року, там більше 70, так, оштрафували на кожного на 120 тисяч? Звичайно. Ну, в тому році був інший розмір штрафу, тому що була інша, менша мінімальна заробітна плата. Цей розмір складав 111 690 гривень. В тому 2018 році. Цього року більше 120 тисяч. 125 тисяч. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, ну, по-перше, чи надійшли вже ці кошти до бюджету, чи сплачені ці штрафи? Справа в тому, що штрафи сплачуються роботодавцями неохотно, бо ви ж самі розумієте, що це дуже велика сума штрафу. Однак у нас є декілька роботодавців, які все ж таки сплатили. Два сплатили самостійно, інші сплатили через державну виконавчу службу. Інші роботодавці оскаржують свої, тобто наше рішення в судових інстанціях, і цей процес поки триває. В наступній частині програми ми поговоримо про те, як можна вирішити проблему виплати незаконно заробітної плати. Але спочатку пропоную сюжет моєї колеги Оксани Ільчук. Більше 10 тисяч старшокласників Чернігівської області стали учасниками конкурсу «Скажи ні зарплаті в конверті», організованому пенсійним фондом. Учні шкіл та професійно-технічних навчальних закладів писали твори, серед яких журі обрало 30 кращих. З них і визначили трьох переможців. Член журі, проректор Інституту післядипломної педагогічної освіти Віктор Довбня каже, вразило, наскільки молодь 16-17 років соціально зріла і відповідальна. Реальні майже ситуації життєві, але в художньо описаній формі, про те, з якими труднощами людина стикається, зустрічається, коли виходить на пенсію, сподівання на гідне життя, а потім з реаліями повсякденності зустрічається. Відзначає роботу ніжинської учениці Валерії Лисечко, яка посіла третє місце. Коли пенсіонерки загинули діти, і вона фактично залишилася віч-навіч з тими труднощами. Наскільки це описується, я без перебільшення, скажу вам чесно і відверто, читаючи, виступали сльози на очах, як наші люди в цій ситуації допомагають один одному. В моєму творі йдеться розповідь про від імені дівчинки, яка розповідає про це все. І вона вже як молодь, як представник молоді, вирішує сама для себе, що вона скаже ні зарплаті в конверті. І вона почне вже змінювати світ. Учень Чернігівського вищого професійного училища Кирило Лохмачов посів у конкурсі друге місце. Вирішив написати твір, щоб самому зрозуміти проблему зарплати в конвертах. Розповідає, студентам-практикантам часто платять за роботу неофіційно. Коли ми йдемо на практику, ми не задумуємося про те, що буде далі. Нам зараз треба, і вони отримують зарплати в конверті і цьому радіють. Наслідок буде мала пенсія, і потім вони будуть братися за голову, казати, чому так мало, де все, а потім згадають, що працювали по конверту. Диплом та подарунок за перше місце отримала учениця Сталалаєвки Еліна Чуба. Я писала про життєву ситуацію, в якій опинилась моя головна героїня, вчителька, яка віддала все своє життя школі, роботі своїй, учням, але взамін, можна сказати, не отримала взагалі нічого. І намагалась подолати цю проблему,
вона знаходила все більше людей, які теж стикаються з цією проблемою, і таки досягла вирішення. Члени журі кажуть, учні розібралися у проблемі і зрозуміли, що людина, отримуючи зарплату в конверті, може залишитися з маленькою пенсією. Взагалі, можуть бути такі випадки, коли людина взагалі не має права на пенсію, тому що немає відповідного трудового стажу, а останнім часом вимоги до наявності трудового стажу збільшується кожного року, починаючи з цього року, вже 26 років потрібно мати, щоб мати право на пенсію. І це буде зростати аж до 35 років. Отже, один із способів запобігти виплаті нелегальної заробітної плати – це зробити так, щоби працівники або майбутні працівники, як герої нашого сюжету, не хотіли самі отримувати заробітну плату неофіційно. Ну і на завершення прошу учасників нашої програми. Пані Людмила, почнемо з вас. На вашу думку, як представника Пенсійного фонду, як можна вирішити проблему нелегальної заробітної плати? Про що треба пам'ятати і роботодавцям, і працівникам? Я вважаю, що всім людям, які працюють на підприємствах або у підприємців, слід вимагати офіційного працевлаштування. Або не просто офіційного працевлаштування, а і заробітної плати, яка була б їй гідна. І слід пам'ятати, що якщо зарплата в конверті є, то пенсії в конверті не буває. І тому я закликаю всіх вимагати від роботодавців гідної заробітної плати. Пані Вікторія, ваша думка яка? Ну, звичайно ж, працівники зобов'язані вимагати від роботодавця оформлених трудових відносин. Навіть якщо трудовий договір офіційно і оформлений, необхідно з'ясувати, чи сплачуються податки, заробітної плати, надати запит в пенсійний фонд, чи відкрити особистий кабінет пенсійного фонду та фонді та самостійно контролювати. Також, звичайно ж... Тобто не соромитися і запитувати в роботодавця, чи роблять вони всі відповідні виплати соціальні, які необхідні згідно з українського законодавства. Так, звичайно. Добре. Можна доповнити? Да, будь ласка, дуже коротко, бо у нас трошки забула. Да. Найкращим способом контролю є наш веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України. Я запрошую всіх і працюючих людей, і пенсіонерів зареєструватися. Це можна зробити. Створити власний кабінет, так там особистий можна, кабінет, і контролювати. Там багато різної інформації. Там можна проконтролювати і розмір своєї заробітної плати, і розмір відрахувань, і багато-багато ще іншої інформації для цього. Якщо хтось не дуже дружить з комп'ютером, скажімо так, то можна звернутися до відділу Пенсійного фонду і там зареєструватися. Там допоможуть, так, там допоможуть. Добре, дякую вам, шановні пані, за участь в нашій програмі. Нагадаю, ви дивилися програму «Тема дня». Сьогодні в студії ми говорили про виплату нелегальної заробітної плати або часткову виплату нелегальної заробітної плати. І учасники сьогоднішньої програми, це представники Пенсійного фонду і управління Держпраці, радять вам самим контролювати цей процес, розмовляти з роботодавцями і вимагати, щоб заробітну плату вам виплачували офіційно і в повному обсязі. Дякую вам за увагу. На все добре.